Тамара Шакіна 20 років живе в пансіонаті. Каже, що для неї це схоже на пригоду. Замість паніки жінка читає власні вірші. По тяжкому стечению обстоятельств, порою даже против души, мы здесь собрались в этом добром доме, на берегу реки, в саду, в тиши. И здесь живем, вернее доживаем, найдя покой, уют, тепло. Я ніякої паніки тут не відчувала. Люди сидять собі тихо, спокійно, чекають. Деякі, звичайно, старенькі, є примхливі там. Це хворі, це старі люди. З пансіонату евакуювали 102 людини, 38 лежачих. Їх розмістили на землі, в тіні дерев. Тих, хто ходить, відвели в альтанку. Деяким пенсіонерам ставало погано, медики допомагають. Співробітники пансіонату розносять воду, умивають людей. Зараз вони почуваються собі недобре. Це не їх середовище, в якому вони пристосувалися вже якся, а це середовище викликає у людей інші захворювання. В 16:32 людям дозволили повернутися до будівлі. Інформація про замінування не підтвердилась. Не на камеру, каже директор Миколаївського обласного геріатричного пансіонату Ольга Сивопляс. Кожну кімнату перевіряли, кожен кут. Це і підсобне приміщення, все перевірялось. Кінологами все перевірялося. Поліція. Все перевірили, все в порядку. Ніна Булах, Юлія Кускова. Новини ЮА. Миколаїв.